Друзі, вітаю вас на каналі Newsroom. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку просто зараз. Це допомагає нашій маленькій команді боротися з алгоритмами. І напишіть, будь ласка, у коментарях, з якого міста чи з якої країни ви нас дивитеся. Ну а ми починаємо дуже важливу тему, яку не можна пропустити. Тож раджу додивитися відео до самого кінця. Сьогодні говоритимемо про рішення Верховного суду, яке буквально вибило ґрунт з-під ніг багатьох українських родин. Йдеться про землю, яку люди десятиліттями вважали своєю. Обробляли, вкладали в неї силу, працю, душу. А потім одним судовим рішенням фактично дізналися. Це не ваша власність. І у спадщину вона не переходить. Що ж сталося? Давайте розбиратися без складної юридичної мови. У 90-х і 2000-х роках багатьом українцям виділяли земельні ділянки для ведення селянських фермерських господарств. Але видавали не право приватної власності, а право постійного користування. І це, друзі, ключовий момент. І саме він сьогодні став причиною величезної кількості проблем. У листопаді 2025 року Верховний суд поставив жирну крапку. Земля, що передана у постійне користування фермерському господарству, не може спадкуватися як особисте майно громадянина. Чому? Тому що після реєстрації фермерського господарства користувачем землі юридично стає не фізична особа, а саме господарство. Іншими словами, земля прив'язана до бізнесу, а не до конкретної людини. Це означає, що після смерті власника фермерського господарства сама земля не входить до спадкового майна. Взагалі, немає автоматичної передачі. Не можна просто сказати, це батькова земля, тепер вона моя. А що ж переходить у спадок? Спадкоємці отримують частку в господарстві, корпоративні права, можливість стати керівником фермерського бізнесу, продовжувати роботу, вирощувати врожай і вести діяльність. Але не право автоматично оформити землю на себе. Тобто спадкується бізнес, а не земельна ділянка. І це принципово інша юридична історія. На жаль, багато родин десятиліттями вірили, що зможуть оформити земельну ділянку як власність. Але тепер цей шлях фактично закритий. Хочеш мати землю у власності? Це вже інші процедури. Аукціон, оренда, інші правові інструменти, але не спадок. Друзі, якщо ви ще не підписалися на канал Newsroom, зробіть це просто зараз. І обов'язково залишайте коментарі. Ваші реакції допомагають нам рухати тему далі. Ну і йдемо далі. Що це означає для родин на практиці? Якщо ви хочете і надалі користуватися ділянкою, будь ласка, продовжуйте роботу в рамках фермерського господарства. Якщо планували продати, подарувати або переписати землю, цього не можна. Бо право постійного користування – це не право власності і не товар, який можна передавати дітям чи онукам. Що потрібно зробити зараз? Перевірити інформацію в державних реєстрах. Хто зазначений користувачем? Людина чи фермерське господарство? Вчасно оформити спадкування корпоративних прав. Не відкладати зміну керівника чи оформлення частки спадкоємця. Усвідомити, що через спадок землю на себе не оформити. Потрібні інші законні механізми. Чи справедливо це? Сім'я каже, ми працювали тут усе життя. Держава відповідає, це земельний ресурс громади, переданий не сім'ї, а господарству для їхньої діяльності. Суд став на сторону державної логіки. І тут важливо не плутати паї та приватні земельні ділянки. Це зовсім інше. Їх можна успадковувати. Ми зараз говоримо тільки про землю фермерських господарств у постійному користуванні. Дозвольте відповісти на кілька типових запитань. Чи можна продати таку ділянку? Ні, не можна. Чи можна передати право користування дітям через спадок? Теж ні. Чи можна добитися іншого рішення через суд?
Ну, ви знаєте, після цієї постанови Верховного суду шансів практично немає. Судова практика тепер єдина. Що робити, щоб мінімізувати ризики на майбутнє? Тримайте в порядку статут та реєстраційні документи господарства. Підтримуйте офіційні відносини з громадою, договори, оренда, участь у аукціонах. Розгляньте альтернативні варіанти землекористування, кооперацію, оренду сусідніх ділянок, спільні господарські проекти. І головне, не живіть ілюзіями. Отже, фермерське господарство можна успадкувати і продовжувати діяльність. Землю в постійному користуванні – ні. Це реальність, у якій ми живемо, і краще планувати свої кроки, знаючи правила гри, ніж втрачати час і нерви на те, що юридично неможливо. Друзі, якщо вважаєте тему важливою, поставте, будь ласка, вподобайку. Поділіться відео у соціальних мережах та підтримайте канал, якщо маєте таку можливість. І не забудьте написати в коментарях, звідки ви нас дивитеся. Нам і справді цікаво бачити географію нашої аудиторії. Напишіть, будь ласка, з якого міста, країни чи населеного пункту ви нас дивитеся. Це важливо. І дякую, що додивилися до кінця. Попереду ще багато важливих роз'яснень, тож залишайтеся з каналом Newsroom. Ну а завершую відео вже за традицією. Фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, як я вже неодноразово казав, можливо, він цю фразу ніколи і не казав. Але, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу Newsroom. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною, якщо є, звичайно, така можливість. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Ньюзрумі.